Калюжі та ями замість дороги. Хиткі залізяки замість дитячого майданчика. У дворі одного із будинків на вулиці Засумській страшно пройти не тільки вночі, а й удень. Чому до цього немає діла нікому, окрім мешканців, дізнавалася Юлія Настенко. Олександр Володимирович у цьому будинку живе 5-й рік. І увесь цей час, каже, прилегла територія залишає бажати кращого. Лужи кругом. Ні скамейки, дітям гуляти не важко. Смотрите, що не поіграти, нічого. А там он є фізкультурні, так діти там это, і помойка рядом, там і алкаші, там і всі лазять. Рівної дороги тут не бачили вже з десяток років, кажуть місцеві. У негоду ями тут заповнюються водою так, що можна запускати рибу. А про дитячий сміх на цьому, якщо можна так сказати, майданчику, лише згадують. Это смотрите, и загадили все. Здесь была детская площадка, дети веселились, все было с двух домов. Сейчас детей нету. Но это полная антисанитария и развал, абсолютно. Двор ужасный, мусор, слава богу, вчера вывезли. И постоянно тут алкоголики, постоянно машины ездят. Вот эта дорога, посмотрите, люди везут мебель, все растрощено. Ми ж надіслали інформзапит до департаменту інфраструктури, який і має опікуватися такими проблемними питаннями. Наразі чекаємо відповіді. Про подальший перебіг подій слідкуйте у наступних випусках новин. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини СТС.